Надзвичайна ситуація. Вибух газу трапився неподалік будинку на набережній 32. Щоправда, обійшлося без жертв. У зв'язку із вибухом на одній з головних автомагістралей міста транспортний рух тимчасово зупинено. Також на період ремонтних робіт без газопостачання залишилися понад 4 десятки приватних будинків та 4 багатоповерхівки. До прибуття пожежно-рятувальної служби встановлено, що вибух газу стався внаслідок витоку газу. Каналізаційні канали, які розташовані поблизу будинку номер 32 по вулиці Набережна. Внаслідок вибуху газу зірвано 3 люки каналізаційних отворів. Аварійні служби розпочали ремонтні роботи на магістральному газогоні. Задля створення безпеки на місці аварії чергує бригада МНС. Головний інженер Івано-Франківськгазу Ігор Височанський стверджує, аварію спричинила нестабільна погода. Ми мали порівняно недавно різкі зміни погодних умов, тобто мінус 30 градусів, відповідно, промерзання ґрунту також було досить суттєве. Пізніше були потепління, і внаслідок таких різких змін температурних умов, і враховуючи фізичні властивості сталі, яка має властивість як розтягуватися, так звужуватися, ми припускаємо, що такий факт міг мати місце. І саме причиною тріщини були саме такі природні умови, тобто погодні умови. Комунальники обіцяють якнайшвидше відновити життєдіяльність мікрорайону на набережній, а також додають, подальшої небезпеки для людей немає, адже в підвалах витоку газу не виявлено. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварова. Новини на Вежі.